На ремонт двох причалів у порту Чорноморська планують витратити понад 14,5 мільйонів гривень. Місцева філія адміністрації морських портів України оголосила відповідний тендер. Інформація доступна у системі публічних закупівель «Прозоро». Згідно з нею, АМПУ шукає підрядника, який займатиметься поточним ремонтом покриття причалів номер 1 та номер 2. Очікувана вартість робіт на першому – 7 мільйонів 920 тисяч гривень, на другому – 6 мільйонів 646 тисяч.